Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Продовжуємо серію інтерв'ю з українськими військовими. Зараз на зв'язку Федір Шандор. Це є боєць 101-ї Закарпатської бригади тероборони, президент Закарпатської туристичної організації, професор Ужгородського національного університету, який більш відомий як професор з окопів. Пане Федоре, доброго дня, вітаю вас. Доброго дня. Якщо не секрет, де зараз перебуваєте та які завдання виконуєте? На сході України, на кордоні з нашим ворогом, ближнім сусідом. Прямо-прямо. Як там ситуація, якщо це можна, звичайно, говорити, наскільки вона небезпечна? Звичайно, зараз кожна точка України – це небезпечно, втім, порівняно, як там? Звичайно, ворог не спить. Найбільший зараз наш ворог – це різкі холода. Ось було вночі мінус 14 градусів, але хлопці дежурять. І, звичайно, це не 19 чи 20 сторіччя. Зараз є IT-технології, GPS, супутники, дрони, яких українській армії достатньо і треба ще більше. Ми бачимо за пересуванням. Тому, звичайно, всі на чеку, але ми завжди будемо знати завдяки сучасним технологіям і допомозі усього світу, коли щось починається. На всю Україну ви стали відомими завдяки фото, як ви читали лекцію з окопу. Чи ви зараз продовжуєте читати лекції для студентів? Так, думав, що не буду. Думав, що вже буду вдома, але, звичайно, величезна держава під назвою 140 мільйонна Росія, так, легко цього ворога подолати, тому що гігантська, одна шоста планети Земля, багато ресурсів, тому я проводив спочатку, продовжував лекційний процес в семестрі весняному 22-го року, потім осінній семестр, ну і зараз розпочався вже новий семестр, звичайно, проводжу і виходжу в дозволений військовим керівництвом період читати лекції. Тобто приблизно система, як і раніше, чергування, потім лекція. Скільки цих лекцій буває на тиждень у вас? Ну, зараз 6 пар, по 2 години, по 1,5 години. І це у психологів, у соціологів, туризмознавців і в соціальних працівників. Сесію також приймали, по суті, з окопів, скажімо так, умовно. Ну, якщо чесно сказати, є така система, яка називається «Болонська». Студент може до екзамена заробити бали, так, якщо він натхнений. І я цій системі задоволений. Чому? Тому що все-таки екзамен – це лотерея. Настрій щось студента, щось у викладача не так добре, да, суб'єктивний момент. Зараз з'явився чат-бот GPT. Студент може за допомогою нього вирішити свої питання. Тому я здійснюю педагогічний тиск до екзамена з допомогою презентацій, модулів, курсових і так далі. Тобто студент, йому цікаво самому не псувати собі або літній період, вікенди, або січневий період. Тому вони учаться протягом семестру, а не після. Ви тільки що сказали, власне, про холод, який панує на Сході, так, зараз, взагалом, в Україні. Чи не виглядає ця лекція так само, як ми так бачили цю найвідомішу на фото? Чи ви в більш захищених, умовно кажучи, місцях ведете переважно їх? Ну, ви знаєте, я чим більше в армії знаходжуся, я зрозумію, що прогресивні речі вигадували спочатку для армії кожен народ, тому що кожен хотів забрати території, якісь ресурси. Для цього було мати рицарів у середньовіччі, солдатів у попередніх століттях. Логічно було зараз мати більше армію айтішників, ніж і журналістів, ніж армію військових. То я дивлюся, що прогрес якраз попередній йде в інституті армії. Ми маємо дуже якісний одяг, ну реально від слова дуже якісний. Я не думаю, що таке існує в природі.
А може, альпіністи такі не мають, як українська армія, які на Еверест ходять. Власне, ми маємо грілочки на ноги, на тіло, на руки. Я такі рукавиці, я сам президент туристичної організації Закарпатської області, ну я такі рукавички не міг знайти в магазинах. І воно вдосконалюється, як від павербанків до старлінків. Я думаю, Україна би і не мала старлінки, якби не ця війна, хоча це на жаль. Тому ми зараз вперед у планети всі у досягненнях, в тому числі і по боротьбі із холодом. Так, виглядає, що так... Очі, ніс, якось емоцію нас мерзне, але все остальне, все в порядок. Ну і якісне харчування в армії не так, а вище половини, так, в порядок. Ну, є моменти, коли скаржаться солдати, це, звичайно, людський фактор. Логістика, це більше логістика і суб'єктивний фактор. Але об'єктивно я спостерігаю по різним батальйонам, по різним родам військ, армія забезпечена. Дуже якісно. Пане Федір, чи ви часто спілкуєтесь з студентами про війну? Ну, як вам сказати, я не дуже цьому хочу, є лекція, є робочий план, власне, дотримуюся, а далі, якщо є запитання, то ми залишаємося після лекційного процесу, я з ними і так тримаю, і з активними постійний контакт, дуже добре, що активні залишилися в Україні багато, на жаль, багато поїхало. І ми, ті, хто поїхав, допомагають організовувати благодійну допомогу, є волонтерами за кордоном. І, власне, дуже часто легко комунікувати з тою чи іншою Україною, де наші студенти. Я собі вже порахував, наші студенти з мого факультету в 11 країнах Європи розкидані. І можемо, якщо щось треба передати, то студенти виступають такою поштою з європейських країн до нас. Ну і, власне, ті, що залишилися в Ужгороді, допомагають організувати далі передачу. Тому ми в постійному контакті. І хороший волонтерський клуб, який працював на туризмі, туристичні атракції, зараз перетворився в клуб по волонтерству. Знаєте, я хотів вас запитати, як студенти сприймають цю війну, а я зрозумів з вашої відповіді, що вони, власне, залучені також цю війну, що насправді дуже приємно для нашого покоління. Так, і біля мене в бригаді є студенти, яких я вчив, дуже багато, я навіть не знав. Вже потім циганська пошта, як кажуть, донесла, що професор тут, і вони, ми з ними переписуємося, хто в яких перекордонниках, в 128-й, в 101-й, в інших бригадах. Ми такий, вони нібито мені звітуються, все нормально, всі живі, передайте мамі, бо нам не вірить, що у нас все добре. Скільки разів доводилось переривати лекцію внаслідок обстрілів по вас? Ну, статистику ще не вів. Маю 4 таких приклади, то не буду згадувати. Ну, 4 рази змушений був. Один навіть дуже жорстко, що навіть телефон не зміг виключити. Студенти все чули і бачили. Чи рідні не просили, аби ви не наражали себе на таку небезпеку, так, читаючи лекції, власне, таких більш відкритих речах, як окопи, наприклад? Ну, власне, я довгий час не показував, де я знаходжуся студентам. У період коронавіруса всі звикли, онлайн-лекція, красива аватарка, да, професор у своєму метелику. І читаю далі. Це сталося пізніше, в травні, коли товариш сфотографував. І тепер вже знають, звиклися. А ну, до мене відносяться як до творчої людини, як до педагога. А педагоги, ви знаєте, вони творчість безмежна. Так, тому просто звиклися. Пане Федір, в мене до вас є 2 питання щодо початку вашої війни, щодо початку повномасштабного вторгнення. Ви освітянин. Чому ви все-таки вирішили, що попри те, що ви є професором, все-таки пора боронити державу, умовно кажучи, з автоматом у руках?
Ну, можливо, тому що я доктор філософських наук, завідувач кафедри соціології, я дуже холодно і прагматично дивився на ці речі. Тут був варіант або залишитися професором з автоматом в руках в своїй державі, або втратити свою країну, свій будинок і змушений втікати із своєю сім'єю, з дітьми за кордон. Іншого третього не було дано. Тому навіть ті, хто залишився в тилу, вони теж воюють на фронті, вони страждають від виключення енергії, від зменшення комунальних якісних послуг, від мобілізації, від зменшення тих чи інших комфортних речей, наприклад, подорож. Всі воюють, вся країна воює, навіть той, хто думає, що він не воює, він все одно воює. І вибір був невеликий. Або втекти і все, що я за 27 років педагогічної діяльності накопичив, і починати там. Там було би комфортно, я б десь працював на заводі, крутив жгути, або завдяки, можливо, чистив від міді на березі Хорватії човни. Ну, це не жарт, це я бачу, як мої студенти це роблять. І собі спокійно дивився телевізор і переживав би ностальгічно за Україну. А якщо я хотів би зберегти свій статус, свою соціальну роль у суспільстві, то я прагматично 24 лютого пішов, записався в Збройні Сили України і з першого дня російсько-української війни на фронті воюю за сім'ю і за свою велику сім'ю, за Україну. Варіантів інших не бачу і не бачив. Також у вас четверо дітей. В принципі, ви могли не йти на війну, вас би ніхто не осуджував. Втім, як відбулася ця розмова з дітьми, як їм пояснити, чому ви все-таки йдете? Ну, дітки дорослі, тому я підлягав не призову лише за ознакою викладача вищої освіти. Так. А в мене діти, як кажуть в Закарпатті, вдалися у няня, схожі на тата. У мене лише один партизан, молодша дочка, дві дочки, два сина. І інші троє безразу знали мене, а молодша знала, супроводжувала інформативно все. Ми спілкувалися. Ясно, що переживають. Ну, що вже зробити? Такий у них тато. Так уже сталося. Спершу ви декілька місяців пробули на Закарпатті, а після цього які точки на фронті так ви своїми побратимами, умовно кажучи, відвідали, де ви захищали нашу батьківщину? Ну, перебування, як так зване злагодження, у нас було дуже коротке, це приблизно 30 днів ми були в березні, і в квітні ми були на Ізюмському напрямі, це Ізюмський шлях, Ізюм Слов'янський, ми там стояли 117 днів в окопах, це регіон Богородичне, Довгеньке, Долина, яке постійно було у військових хроніках. Далі батальйон брав участь у Харківській операції. Це було зовсім несподівано, різко підйом, і ми дійшли до півночі Куп'янського регіону, це на кордоні з ворогом, де ми тримали лінію оборони на фронті. Маю честь сказати гордо про свій батальйон, 6 населених пунктів в Харківській області ми зайшли першими зі складу Збройних сил України, тобто фактично ми їх звільнили від загарбника. І зараз батальйон трошки відведений після довготривалого на другу лінію оборони. Приводимо себе до ладу, чекаємо поповнення. На жаль, втратили хлопців, і тому чекаємо поповнення, щоб був батальйон боєздатний. Де було найважче за весь цей практично рік війни? Тяжке запитання, тому що не може бути найважче. Знаєте, так дуже важко сказати. В залежності від чим порівнювати, в одній зоні нас рівняли градами, снарядами і так далі, мінометами. Ми не могли навіть з окопів піднятися, заривалися в лисячі нори. А в других зонах нас бомбили дронами, ми таке ще не бачили, що до нас скидували міни і воги. В третіх були стрілкові дії. Ну,
Можливо, виробилася така погана звичка, як казав Хемінгуей, до війни звикають. Я не готовий сказати. Найгірше це, що в мене було, це забирати власноруч загиблих побратимів. Також читав ваше інтерв'ю, ви казали, що на війні хочеш не хочеш, іноді повіриш в чудо. В яке чудо повірили ви на війні? Ну, це чудо. Починаємо аналізувати дії, коли ми не думали, робили певні моменти по порятунку хлопців, не думали про міни, не думали про обстріли, і просто так везло. Про те чудо, коли говориш, що українці, яка була до війни, да, це для мене чудо народження української нації, яке просто відсунуло такі терміни «схід» і «захід», «північ», «південь», «олігархи», «маргінали», «київляни», «галичани». Це просто його, просто термінологія зникла. Там «неудачники», а тепер бути українцем – це не то, що звучить гордо, це правильно звучить. Тому я вважаю, це головне чудо, і як соціолог я до нього долучений, і думаю, що кожен наш крок потім, після перемоги, а вона вже скоро, як це я говорю, як холодний соціолог і філософ, буде 100% перемога, 100% успішність. Тому що ми зараз в 21 столітті, коли панують нові технології, оце чудо, можливо, це чудо, на жаль, ми заслужили великою кількістю крові, загиблих дітей, зґвалтованих жінок, вбитих солдатів. Але кожне чудо потребує якогось внеску. Ми дуже легко отримали в 91-му році юридичну незалежність, а тепер ми здобуваємо її для всього світу. І я думаю, всі 218 країн Організації Об'єднаних Націй тепер знають, де знаходиться Україна і що таке явище українці. Як ви змінилися як військовий за цей, знову ж таки, практично рік війни? Ну, я ніколи не служив армії до того. Я після університету зразу пішов в аспірантуру. Відповідно, не забирали в армію. Я пішов по науковим стежкам і досягнув своїх ієрархічних моментів. Кандидат наук, доктор наук, член-кореспондент спеціалізованих академій, член-кореспондент Морської академії наук. Відповідно, це для мене новий досвід, і в основу його лягла самодисципліна, тому що педагоги, власне, я сам творча особа, ви знаєте, що таке творчий безпорядок, це явище притаманне всім творчим людям, тепер такого немає, ти або сам за собою прибираєш, сам преш, сам їсти вариш, і від того залежить твоя особиста і безпека, і життя. Сам думаєш за себе і за побратима, тому що він покриває твій тил, тому ти мусиш і за нього думати, а він відповідно за тебе. Самодисципліна – це нове, що в мене з'явилося. А які конкретно ви виконуєте завдання на фронті? Піхота на сьогоднішній війні, звичайно, виконує дуже специфічну роль. Її головна зброя – це лопата. Чим глибше закопаємося, тим нас не візьмеш. Чим мудріше придумаєш лисячі нори і різні моменти, тим іще краще. Чим більше зробиш собі комфорт, а там ти будеш спати. Ну, я трошечки товстенький, наприклад, я сплю на першому поверсі в бліндажі. Тим більше, що я певний час, 3 місяці був командиром роти, і мені зробили, присвоїли звання молодший сержант. Бачите, у мене ієрархія. Я теж росту, кар'єра військова, прийшов солдат. Сержант. І, власне, другий момент. Піхота не артилеристи і не IT, не айтішники, які з дронами літають, і БПЛА. Але ми робимо дуже важливу роль. Ми фіксуємо лінію фронту. Там, де піхота сидить в окопах, то за тою армією, відповідно, ця територія. Ми фіксуємо лінію просування наступу, кордону і так далі. За нами ця важлива місія, яку потім висвітлюють у мас-медіа. Якби вас попросили описати коротко, що таке 101-ша бригада тероборони, чим вона
відрізняється, умовно кажучи, від інших бригад? Так, ну, це піхотинці, так само як більшість бригад. Піхотинці, які дуже швидко учаться. О, чим відрізняється? Багато національністю. Угу. Я думаю, що це найбільш різноманітна по національному і релігійному складу бригада Збройних сил України в роду війська територіальна оборона. Угорці, словаки, румуни, роми і не один, русини, українці, євреї. Ну, список великий, тому що я собі веду таку невеличкий перепис для себе. Як соціолог роблю, пишу книжку «Філософія війни» і безпосередньо собі занотовую цікаві аргументи, факти, щоб вони потім лягли в основу четвертого розділу, який буде практичний, як приклад, і веду анкетування. Тому, власне, це така багатогранна з точки зору етнічного і релігійного складу. Тут є іудеї, тут є греко-католики, православні одного, третього, четвертого патріархату. Тобто це така найбільш пістрява бригада. І ну, а найбільше вона прославилася знаменитими переговорами угорською мовою. Коли ми між собою спілкувалися, я думаю, що так і війде. Знаєте, американці говорили між собою мовою навахо, а заказівська бригада говорила між собою мовою угорців. Інколи стоїть керівництво з інших бригад і каже, що вони говорять. Це спеціальна кодована мова. Та, відповідно, я думаю, це найоригінальніша бригада з точки зору етнічного, релігійного і винахідливості. Ви тільки що згадали про ці насправді легендарні переговори угорською мовою, і вони стали такими вірусними. А ви продовжуєте угорською часто спілкуватись один з одним? Ну, є такі моменти, коли поганий інтернет, а хороший зв'язок. І виходу немає. Ми розуміємо, що зв'язок у нашому регіоні дуже легко прослуховується, оскільки територія ворога дуже-дуже-дуже близько. Це 500-800 метрів. Якщо тобі не терпиться щось повідомити, то по телефону в відкритому ефірі говориш угорською мовою, яка є найскладніша в Європі, і перекладача так швидко не знайдеш, а вже коли пройде час, то вже й не потрібна ця інформація. Тому, коли дуже треба щось швидко передати, або передати вітання із батьківщини, чи сказати, хлопці, завтра Ейтперц Чокбесел Моліру, не мукрану, да? Відповідно, я хлопцям дзвоню і говоримо угорською мовою. Також, готуючись до цього інтерв'ю, знаю, що ви робили ДНК-тест. У вас дуже різноманітне коріння. Це є Італія, Хорватія, якщо не помиляюся, Україна та Угорщина. Зараз Угорщину в Україні часто асоціюють як країну, яка є одна з небагатьох союзників, умовних союзників, напевно, буде так правильніше, Росії. Чи Орбан дорівнює угорці? Ну, ніколи не дорівнював. Уряд Угорщини не асоціюється з Угорщиною в Європі. І я розумію, що боротьба медійних моментів є. Але я живу в середовищі угорців. Я контактую дуже потужно із угорською общиною в Угорщині. Будапешт, Сегет, Пейч, Нірдгаза, Мішкольц, ті міста, які нам надсилають допомогу. Зараз чергова прийшла, не буду вам показувати, дуже цікава військова допомога. Саме військова допомога, яка допомагати у знищенні ворога, і вона прийшла з Угорщини. І після війни ми можемо потім відкрито поговорити. Багато хто буде здивований, скільки приходить від простих угорців, від угорських громадських організацій допомоги. Всі будуть просто здивовані, що вона надходила. Ми не хочемо створити неприємності людям, які там перебувають, тому що це може вдарити по роботі їхній, по якомусь психологічному тиску. Асоціативний ряд, він чисто політичний. Звичайно, при владі
знаходяться представники не найкращі, так, але це є факт, і дуже часто ним маніпулюють. Ви знаєте, у нас теж ситуація не найкраща, якщо судити по кількості колаборантів, які залишились на території захоплених, да, областей, то це ж не говорить про те, що Україна на половину поділена. Це рішення конкретних людей, їхньої совісті. Так само і в Угорщині це рішення конкретних людей, їхньої совісті, тому що в Угорщині є дуже великі маркери. Маркер 1848 рік, це Шандор Петефі, це Кошут, революція, яку подавили в крові російські війська Російської імперії, генерал Пацкевич, і просто в спину вдарили угорській революції, знищивши еліту. Це, до речі, зараз буде ювілей цієї революції 15 березня. Це маркер 1956 рік, коли навіть треба говорити, що сталося з тисячоборців, розстріляною мрією, починаючи від таких людей, як Імре Наті, закінчуючи Ерікою Селиш. Це просто розстріляні діти, студенти, подавлені танками не тільки в Будапешті, а в інших великих містах, і тисячі арештованих людей, і сотні також в Закарпатті. Тому ці моменти, це не якісь там далекі 19-20 століття, це тепер, це ще живі люди, і вони не дуже старі, це змушені півмільйона угорців втікати, тому за межі своєї держави. Тому у них ці два основні маркери, як великої держави, як з таким національним присмаком, так, вони живуть в Слав-Тенгер, у Слав'янському морі, та відповідно ці маркери не зникають. Тому що вони, як для нашого ворога, єдина православна церква, для них це маркер 56-й і 1848-й. І це є той показник, яким вимірюється угорець як явище. Тому ці маркери були знищені в крові, потоплені конкретно росіянами, як імперією, як нацією, так і російською зброєю, не совєтською, не імперською, а саме російською зброєю, які їх кілька разів зраджували. Тому залежність якоїсь політичної партії — це конкретна вина конкретних осіб. Да, сербський народ ніхто не судив за злочинність Мілошевича. Відповідно, хто не буде судити за злочини конкретної людини, угорський народ. От, власне кажучи, ви тільки що самі згадали 1848 і 1956 рік, коли танками придушили радянські тере російські, так, російська влада, радянська влада, угорську революцію. Чому, попри це, президентом обрали москвофіла Орбана? Як це пояснити? Ну, тоді, коли його обирали, він москвофілом не був. Це популістські партії, які прийшли в багатьох регіонах Європи. Ну, наприклад, в Австрії прийшли популісти, бачите, найбільше. Наприклад, Австрія, якщо взяти в порівнянні економічному, вона майже нічого не дала. Навіть Дейгайна Швейцарія і то більше допомогла Україні гуманітарно, для біженців і так далі. Є цілий список країн, які просто відморозилися. Типу, вони нічого не помітили, типу, вони нейтральні. Ніхто ж не критикує багату напищену Австрію, де перемогли також популісти. І те ж саме відбулося, як і в багатьох країнах, ми можемо бачити і в Україні, коли, як ми могли голосувати на сході України за прямих ворогів України. Зараз поступове протезіння проходить, так? Тому людям потрібен комфорт, якщо у них є світло, дешевий газ, дешеве паливо для автомобіля. Вони не цікавлюються глобальними речами, то, звичайно, голосуємо за тих, хто нам обіцяв комфортне життя. Так воно і відбулося. І вони знову черговий раз проголосували за комфортне життя. Достатньо комфортизм трошечки зменшити, і уряду вже немає.
Чи важко буде відбудовувати на державному рівні згодом стосунки після нашої перемоги, яку я насправді дуже вірю, як і певен всі українці, з угорською владою? Я думаю, що з владою нам не треба налагоджувати відносини, нам треба налагоджувати з народом, що і ми займаємося. Для прикладу, щоб почати трошки відповідь по-другому, наступить найважчий день у війні, це перший день після війни. Це коли до переможця, до України буде стояти черга, бо переможця всі вітають, всі хочуть бути дотичними до перемоги. Відповідно, Угорщина буде в топ-10, хто був дотичний до перемоги в прямому значенні. Логістичному, фінансовому, економічному, громадських зв'язках. Зараз, наприклад, прямий доказ того, що угорці за Україну, це близько 400 угорців у лавах Збройних сил України. Це чудовий показник по статистиці. На жаль, 12 з них загинуло. І безпосередньо налагоджувати будемо через українські, угорські, прості народні громадські відносини. Риторика дуже швидко буде змінюватися. Я думаю, що на якомусь етапі ви мені перезвоните. Розкажіть, що сталося з Угорщиною? Чому всі люблять Україну? І ви згадаєте нашу розмову. Насправді відносини дуже швидко, а по-другому не можуть бути, тому що без логістичних зв'язків Східної, Центральної, Західної Європи Угорщина не зможе жити. Вона одна із базових транспортних магістралей. І якщо вона це втратить, вона втратить свій валовий дохід через цю логістику, через прикордоння. А основні транспортні коридори – це, звичайно, через ЧОП і інші важливі митні переходи. Це буде відігравати її роль у Європейському Союзі. Там вже немає нафти, там немає якихось надзвичайних корисних копалин. В Україні є чорноземи і ми можемо швидко замістити ту чи іншу овочинництво чи садівництво якоїсь випавшої європейської країни. Тобто немає якоїсь пріоритетності тої чи іншої сільськогосподарської країни в Європейському Союзі. Власне, тому я навіть не переживаю і навіть собі глобально не створюю моменти, що ми будемо робити. Відносини є суб'єктивні, це дуже маленький народ, 9 мільйонів. І мені важлива думка столиці. Столиці Будапешта. Ви бачите, мер Будапешта був в Києві. Вони взяли, угорський уряд взяв за основу відбудовувати комунальні підприємства в Бородянці. І, власне, Будапешт весь є опозиційний. А все-таки, як би ми не хотіли, столиця визначає вектор, куди рухається нація. Будапешт показав, куди рухається угорська нація. Гаразд, що робити з стосунками з росіянами після нашої перемоги? Як ми маємо взагалі з Росією поводитись після того, як ми здолаємо їх на фронті? Ну, прецедент чудовий є. Це називається Нюрнберзький процес. Багато не треба знаходити велосипедів. Зараз формуються, ми живемо в демократичному світі, який створений на базі грецької демократії. Нічого за 2000 років не змінилося. Це фіксація фактів, це незалежна прокуратура, незалежний Європейський або світовий суд, рішення міжнародних органів. Ну і, власне, ми чекаємо те ж саме, що було після Нюрнберзького процесу. Масового, тривалого, цілими поколіннями вибачення за те, що сталося. Так як сталося це з німецьким народом, який в трьох поколіннях вибачався перед усім світом. За геноцид, за нищення, за навіть якщо вони зробили якісь хороші речі, там винайшли заводи, дороги і так далі, то вибачали це. Тому суд постановить мав постійне вибачення. Вибачення має бути на рівні бути росіянам, це соромно. І вибачать всі 100% ніяких демократів. Ми це вже наслухалися про гулаговських людей, які не до України, але ставали демократами. І це вибачення настане, буде протверезіння і буде соромно бути росіянам. І через кілька поколінь, я думаю,
ми порозуміємося, але спочатку вибачення. Пане Федоре, хотів би поговорити також, можливо, я навіть думаю, що найприємніше для вас тему – це щодо туризму. Взагалі, чи можемо ми, цивільні, відпочивати попри те, що солдати наші воюють, чи це етично щодо наших воїнів? Ну, я скажу з точки зору особистого і з точки зору суб'єктивного і об'єктивного. Не можете, ви зобов'язані відпочивати. Звідки ми будемо брати ідейність воювати? Заради того, що всі втекли і ховаються там. Якщо вам добре, значить буде добре нам. Якщо ви відпочиваєте, значить нам є зміст воювати за освіту, за рекреацію, той же хай буде той туризм. Ви залишилися тут, ваші податки надходять. Звичайно, у когось можуть бути суб'єктивні моменти, можуть бути якісь ультра-відпочинки, ми розуміємо, їм комусь подобається занадто. Занадто навіть у мирний час завжди реагували на ті тіктоковські чи інстаграмні моменти. Завжди були скандали пов'язані, не обов'язково мала бути війна, що хтось відпочиває у Парижі чи на якихось островах, працюючи держслужбовцем. Це реакція нормальна і в мирний час. А у військовій вона більш загострена. Якщо хлопці там чи дівчата танцювали, чи ще щось, це нормально, від слова норма. Ви зобов'язані нормально відпочивати, ви зобов'язані працювати, ви зобов'язані бути позитивними, добрими, якщо ви залишилися в Україні. Відповідно, ми маємо тоді інтерес тут знаходитися, і ми воюємо за освічену націю, бо ті, хто якісно відпочивають, якісно працюють, вони є освіченими. А ті, хто на когось ображається, це кожного суб'єктивний фактор. Він може бути від втоми, він може бути від якихось власних суб'єктивних моментів. Тому наказ професора відпочивати і отримувати задоволення від життя і допомагати нам. Тут хотів би я ще також закцентувати на тому, що бажано, звичайно, це робити в Україні. У нас багато чудових місць. Це важливо для того, щоб, власне, свої податки лишати в нашій країні, яка зараз цього потребує. Топ-3, топ-5, можливо, місць на Закарпатті, куди б ви порадили поїхати відпочити? Ви дуже добре зробили, бо мені було важко не згадати Закарпаття. Топ-3, такий красивий трикутник, він вже вималювався. Він називається «Срібний трикутник Закарпаття». Він більш-менш транспортно забезпечений. Там є чудові засоби проживання, харчування. Це однозначно місто Ужгород із його історичним центром і запашною кавою і тортом Ужгород. Це обов'язково зачекінити і поставити собі в лічку. Да. Це місто Мукачево з його дегустаційними моментами меду, вина, пивоварнями, крафтовими і відповідно історичним центром. До речі, в суботу буде дегустація мукачевського чаю. Це найпівнічніша плантація в світі, яка поруч росте і отримала в Лондоні перемогу тиждень назад. Дегустація закарпатського українського чаю під назвою «Червоний шаркань», «Червоний дракон», чай називається, який росте там, росте. І, звичайно, геотермальне Косино, тому що це найкращі геотермальні курорти України, тому Ужгород, Мукачево, геотермал Косино – це вам принесе релаксів як психологічну, так і фізичну, так і гедоністичну на рахунок харчування від Бограча до Чірки Поприкаш, від Лоці Печеня до Голасли. Чи ви бачили ще один потенційний туристичний магніт Ужгорода, ну і Закарпаття, власне, це вашу маленьку скульптуру? Так, це, ну я особисто не бачив, мене вдома не було. Це скульптор, який робить із культури, Рома Мурник, написав мені 31 числа «Привіт, професор, отримую подарунок». Це, я якраз був на дежурстві, я сам попросив дежурити на Новий рік. І безпосередньо було так несподівано. Вони обігали цю фотографію
де мене товариш Віктор сфотографував, то було приємно, що так закінчився мем 22-го року, так, професору з окопу. Ще одне питання щодо туризму. Чи місця війни робити туристичними магнітами України? Це така доволі, напевно, болюча тема. Ну, тобто, чи залишати частини руїн, які залишили після себе окупанти, чи їхати в Бучу, чи возити, точніше, іноземних туристів, або показувати всі ці злочини, які вони зробили? Ну, ви маєте відповідь. Це Біркінау, Аушліц, Освенцим. Угу. На жаль, це потрібно для підручників історії, для школярів, з Росії, адже школярі з Німеччини обов'язково у програмі 5-7 класу відвідування Освенцима, Біркінау, відповідно Буча, Ірпінь, однозначно для відвідування білорусами, росіянами, які дуже швидко почнуть заперечувати. Воно, на жаль, мусить залишитися. Однозначно дуже багато міст треба прибрати, збудувати замість сталінок і хрущовок якісні, не енерго місні, ну, навпаки, енергозберігаючі будинки, не ті страшні бетонні будівлі. Uh-huh. І я думаю, частину полишених міст, які вже не потрібні були навіть в цивільному житті, просто там вже люди доживали свого віку, це, ну, так звані мертві міста, які були збудовані в тих регіонах при Радянському Союзі. Я думаю, що нас чекає 2024-2050. Це неймовірна кількість фільмів від Голлівуду, де будуть рекламуватися сила української армії, потуга світу, починаючи від врятувати рядового Шандора, да, чи, наприклад, там в прапори наших батьків, чи типа Save Azov, наприклад, фільм. Да. Тому безпосередньо я думаю, що це буде прекрасна локація для зйомок, як американською кінематографом, але не вміють робити і виховувати на них потім цілі покоління, як ми ж теж виросли на цьому. З'являться Шварценеггери, Ван Дамми і інші, Сталони і так далі. Да? Відповідно, так буде французький кінематограф, німецький кінематограф, буде шляхами німецьких леопардів. Да? Тому я думаю, що кожна держава, яка щось дала для України, буде знімати, де ж її роль в цій російській українській війні, коли не ядерна держава перемогла ядерну державу. Цей феномен будуть вивчати і кінематографісти, і документалісти. Ну і однозначно на цьому будуть заробляти ті, хто робить екшени. Для історії, на жаль, це треба зберегти. Для історії нам потрібен український Арлінгтон. Без цього ніяк в межах Києва. Щоб знали про героїв, щоб знали про історію. Ну і, власне, місце, де можна буде поклонитися пам'яті тих, хто відвоював історію України в новітній час. На сам кінець, ви один з небагатьох, в кого є фотографія з Валерієм Залужним. Як це трапилось, коли ви її зробили? Це такий момент був, це було закрите зустріч, це була саміт, пов'язаний із явищем, що робити після війни, посттравматичні синдроми, саміт ветеранів. Мене запросили як професора, який був дотичний до військової справи, до діючої. Я виступав про питання психологічної реабілітації солдатів, адже це мільйонна армія, ще плюс півмільйона при мобілізованих, 1,5 мільйона людей будуть мати дотичність, а відповідно дуже багато будуть мати і посттравматичний синдром ПТСР, також родини їхні психологічно постраждають. Я доповідав про ті моменти, на які треба звернути, акцентувати увагу. Моя доповідь тривала 15 хвилин, і
Після того я мав честь зустрітися, так, і сфотографуватися. Ну, відповідно, хлопці мають чимось заздрити професору, що не всі ж мають фотографію із командуючим, так? Я мусив також це зробити, бо як свідок історії. Головнокомандуючий знає про професора Закопів, поздоровився, привітався. Ну, звичайно, довго не затримав, але приємно, що він послухав і мою доповідь про психологічний стан в армії солдатів. Ну, я ще раз наголошую, що це була закрита саміт, це був для суто військових, тому що є моменти, які підлягають іще вивченню. Пане Федоре, я дуже вдячний вам за розмову, я дуже вдячний, що ви бережете нашу країну. Бережіть себе, бережіть побратимів, ми вас чекаємо. До зустрічі, слава Україні! Героям слава! Дякую. На зв'язку був професор з окопів, тобто Федір Шандор, боєць 101-ї Закарпатської бригади тероборони. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.